Протягом минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Ветеринарне, Дворічна, Лиман-Перший та інші населені пункти. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Град» пошкоджено будівлі медичного закладу, знищено службовий автомобіль медиків. Також пошкоджено щонайменше 14 приватних домоволодінь та 5-поверховий житловий будинок. У селі Богуславка Ізюмського району ворожим обстрілом пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рятувальники звітують, за добу сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом. О 7.30 квітня ворог поцілив з артилерії по місту Куп'янську. Ворожий снаряд влучив на територію лікувального закладу. Загорівся гараж. На час прибуття рятувальників площа пожежі склала 10 квадратних метрів. Постраждалих немає. На місці події працювали 3 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу ДСНС. Двічі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Влучання зафіксовані на території міста Куп'янська. Пошкоджень зазнали 9-поверховий багатоквартирний житловий будинок, а також житлові будинки і надвірні забудови 6 приватних домогосподарств. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Наші бійці продовжують тримати позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.